Початок шостої з території Запоріжкоксу виїжджає швидка. Тут близько третьої стався вибух. Померли четверо осіб. Вони не заводчани, а працівники підрядної організації. З приводу інциденту робітники заводу спочатку кажуть небагато. Сказали, случилось щось. Я нічого не знаю. Я там не була. Що я можу розказати? Через деякий час до журналістів виходить начальник управління безпеки підприємства. Вадим Адвокатов каже, причини вибуху зараз з'ясовуються. На місці працює поліція та прокуратура. Ніякої небезпеки немає. Це пройшло на території заводу. Ви всі це знаєте. Така техногенна аварія. Ні, техногенна аварія. Ні, нічого, ні утечок, нічого для міста немає. Згодом на Запоріжкоксі повідомили, під час робіт вибухнув газ. Зараз на підприємстві створена спеціальна комісія. Вона з'ясовуватиме обставини трагедії. За попередньою версією, вибух стався через жорстке порушення правил охорони праці. Інна Гогой, Олег Сокольський, телеканал «Зет».